Над цим проектом ми з Данилом Ревковським працювали на протязі року. Вивчали весь Дніпропетровський регіон і зупинились на місті Кам'янська, який до 2016 року називався Дніпродержинськ. Чому саме це місто? Це один із типових постіндустріальних міст з великою екологічною проблемою, з великим відсотком населення. Наразі жителі цього міста просили визначити місто екологічно небезпечним, але цього поки що не зробили.